Давайте разом прочитаємо історію, яку, над якою сьогодні ми роздумуємо. Історія благовіщення. Євангелія від Луки, 26 розділ. Ой, перепрошую, перший розділ з 26 вірша. А 6-го місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у місто Галілеї, що називається Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосип, із дому Давидового, а ім'я діви Марія. І увійшовши, ангел сказав до неї: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жінками». Вона ж, побачивши його, збентежилась від його слів і розмірковувала, що б означало це привітання. Але ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, тому що ти знайшла благодать у Бога. І ось зачнеш в утробі і народиш сина, і наречеш йому ім'я Ісус. Він стане великий і наречеться сином Всевишнього, і дасть йому Господь Бог престол Давида, батька його, і царюватиме він над домом Якова повік, і царство його не буде кінця». А Марія сказала ангелу: «Як це буде, якщо я мужа не знаю?» І сказав їй ангел у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому й народжене святе наречеться Сином Божим. Ось і Єлизавета, родичка твоя, яка називається безплідною, і вона зачала сина у старості своїй, і це вже 6-й місяць їй. Тому що у Бога не залишиться безсильним ніяке слово». Тоді Марія сказала: «Ось раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Ось, власне, і є сьогоднішня історія про благовіщення. Нічого такого великого немає. Багато подій не відбулося, але все-таки відбулась подія. Давайте ми над нею порозмірковуємо. Марія була простою юдейською дівчиною, яка особливо нічим не відрізнялась з-поміж своїх сучасників і ровесників. Відрізнялась хіба що щирістю стосунків з Богом. Ми не можемо сказати, що вона була особливо свята, чи непорочна, чи ще вона була людина, як ми з вами. Протягом усієї історії людства Бог використовував звичайних людей для виконання незвичайних Божих завдань. Завжди Бог звертався до тієї чи іншої людини і давав їй якесь завдання, і це були прості люди. Інколи вони боялись, інколи не хотіли, інколи з посвяченням, як Марія, пішли за Господом і виконували те, що Господь сказав. Але це говорить і нам сьогодні, що Господь може використовувати нас, звичайних людей, які помиляються, які роблять гріх, каються, падають, встають і далі йдуть за Господом. Но Господь може використовувати нас для звершення своєї місії. Так само і ми з вами. Але тут питання, як ми поводимось, коли Господь звертається до нас з якимось дорученням, з якимось закликом. Часто ми, слухаючи проповідь, чи вдома читаючи Біблію, чи можливо в якомусь іншому місці, якимось іншим способом десь чуємо Боже Слово, Бог звертається до нас. Питання, яка моя реакція на Боже доручення? Читаючи про зустріч Марії з ангелом, ми бачимо приклад правильної реакції. Тому що багато людей неправильну реакцію мають на Боже звернення до нас. В Марії якраз оця історія говорить про правильну реакцію на заклик Божий. По-перше, Марія уважно вислухала Боже послання, зрозуміла, що воно стосується безпосередньо до неї. Ангел привітав дівчину незвичайними словами, повідомивши їй, що вона благословенна між жінками. Дійсно, це благословіння велике – бути вибраною Богом для такої місії.
Почувши це, Марія стала роздумати, що це значили ці дивні слова для неї. Марія не сприйняла Боже звернення пасивно, натомість стала роздумувати над ними. Слово Боже – незвичайне слово. Коли воно звучить, воно торкається серця людини. Воно не залишає байдужим, воно тривожить серце людини. І навіть коли ми думаємо, комусь ми сказали Слово Боже, ну людина особо не сприйняла, байдуже. Слово Боже просто так ніколи не звучить. І ми читаємо у посланнях апостолів про те, що Слово Боже проникає до глибини душі і духа людини. До самої глибшої частини нашого єства. Це дія Слова Божого, тому що, коли звучить Слово Боже, Дух Святий проводить свою роботу. Тому питання, чи розмірковуємо ми, коли чуємо над Словом Божим? Чи бажаємо ми збагнути глибокий зміст Слова Божого, коли воно звучить, особливо направлено до нас? На жаль, часто почувши Слово Боже, люди здатні переадресовувати його комусь іншому. Ну от оце звернення, воно дуже підходить для там Саші, Колі, Петі, Васі, Олі, Каті і так далі. Ну ніяк не мені. Нам легше це подумати і застосувати, до кого б воно могло підходити більше. Господь хоче, щоб ми його сприймали особисто, в першу чергу до себе. Навіть якщо воно, можливо, докоряє, навіть, можливо, якщо говорить про на якісь не дуже приємні речі, або закликає до того, до чого я не дуже хочу робити. Потрібно Слово Боже застосувати до себе, і Марія також сприйняла Боже звернення особисто. Сьогодні Господь бажає сказати щось і нам, кожному із нас, щось важливе. Можливо, Він хоче доручити нам важливе служіння. Можливо, хоче щось особливе сказати нам. Нам потрібно уважними бути до того, що Господь хоче від нас. Може, Він до когось серце стукає і говорить, що потрібно прийняти Господа в своє серце, покаятись в своїх гріхах, можливо, щось інше. Спілкуючись з людьми, нам доводиться спостерігати різні реакції людей. Хтось проявляє байдужість. Хтось проявляє незгоду, хтось повне несприйняття, хтось по-іншому якось незадоволення чи щось інше. Різні реакції людей. Але питання, яка моя реакція на Слово Боже, на Боже звернення? Дух Святий викриває гріх. І людині, звичайно, неприємно чути ти грішним. Тобі треба покаятись. Одразу хочеться сказати, та я не найгрішніший. Є інші люди, які значно більше нагрішили, ніж я. Тому що людині потрібно принизити себе, щоб сказати перед Богом і перед людьми, я грішний, мені потрібен Бог. Тому питання сьогодні, які у мене виникають емоції, відчуття, коли ми чуємо Слово Боже. Якщо нам приємно чути Слово Боже, дуже добре. Але коли в мене обурення, неприємність викликає Слово Боже, це дуже погано. Потрібно задуматись, чому? Чому в мене негативна реакція на Слово Боже? Питання, що я не хочу читати Слово Боже, чому я не хочу читати? Чому я не хочу слухати? Можливо, хтось нарікає, чому така довга проповідь? Я вже хочу додому йти. У мене вже куча інших планів. А можливо, хтось пройшло служіння. Я й не замітив коли. Яка моя реакція на Слово Боже? Хтось сидить і тільки дивиться на годинник, в телефон, ще кудись, в вікно, дивиться, яка погода, як гарно сонце заходить, ще щось. Ну, Слово Боже не чує. А хтось інший не помічає нічого, але помічає Слово Боже. Будемо уважними і спостерігати, яка моя реакція на Слово Боже, яке звучить до мене. Ангела Марія відразу поцікавилася, яким чином вона могла б виконати Боже доручення. Така реакція докорінно відрізняється від нашої, коли ми часто
послухавши проповідь, погодившись зі змістом, залишаємося пасивними. Не хочемо нічого змінювати в житті. Слово Боже звучить, і Божа мета завжди змінювати нас, змінювати на краще. Бо Бог завжди проводить роботу в серці людини, щоб відбулись зміни. Марія була готова виконувати Боже доручення. Вона не віднеслась пасивно до Божого завдання. На перший погляд здається, що Марію охопили сумніви, 34-й вірш. Як же станеться це, коли я мужа не знаю? Насправді Марія бажала дізнатись, як саме Господь збирається використати її, просту юдейську дівчину. Вона не могла всього збагнути, але вона відчувала велику відповідальність за виконання Божого задуму. На сторінках Біблії ми читаємо про обітницю Бога дарувати сина Аврааму і Сарі. Чудова історія. І коли Сара почула, що Господь пообіцяв їй сина, що вона, яка її реакція була? Вона засміялась. Та як в такому віці? Це нереально! Такою реакцією вона ніби заявила про свій сумнів у реальності справдження цієї обітниці. Але Господня відповідь не забарилась. 18 розділ Буття, 14 вірш. Питання задав один з гостей їхніх. Чи для Господа є річ занадто трудна? Чи є для Господа річ занадто важка? Як ви думаєте, є? Немає. Немає. І ще краще, якщо ми не просто теоретично, а це пережили в своєму житті. Чи є для Господа річ занадто важка? Колись, пам'ятаю, в школі один вчитель задавав питання. Скажи, як ти думаєш, може Бог створити такий камінь, що його не може підняти? Він же все може зробити. Такий великий камінь, що сам не може підняти. Якби і може. Якщо може таке велике, то чого не може підняти? Я кажу, що Бог нерозумного нічого не творить. Якщо Бог творить, він творить щось до тями, до толку. Нема змісту в тому, щоб Бог робив щось те, що може протирічити йому. Але зміст цього питання був в іншому. Просто, щоб щось таке, знаєте, спитати, ніби що, на що відповідь не можна знайти. Можна знайти відповідь на все. Але ми сьогодні питаємо, чи є для Господа річ занадто трудна? Бог доказав, Авраама був син чи ні? Був. Бог докаже усім, хто вірить. Бог докаже усім, навіть хто не вірить. На все свій час. Сьогодні я прочитав там одну таку новину. Один знайомий чоловік сфотографувався з іншим чоловіком і каже, оцей чоловік був за часів Радянського Союзу уповноваженим у справах релігії. Це представник від КГБ, який працював у, скажімо, з віруючими людьми і так далі. Багато в них завдань ставила держава перед ними. Але, каже, я сьогодні з ним проповідував у церкві. Якби колись сказали йому, коли він працював на цій роботі, що він буде колись проповідувати в цій церкві, куди він ходить, руйнувати її, він би посміявся. В Бузівській церкві також є деякі люди, які брали безпосередню участь в тому, щоб шкодити церкві, руйнувати і навіть буквально фізично розганяти. Ну вони є члени церкви сьогодні. Бог може зробити так, як ми в неділю співали, каміння заспівають. Бо для Бога немає неможливого нічого. Сумніви, вони передують недовірі. Ми надто часто вагаємося і сумніваємося. Сумніваємося, і десь слабшає наша довіра до Господа. Скільки в нас є рідних, близьких, людей, за кого ми хвилюємося, людей, яких ми любимо, яких ми хочемо, щоб вони прийшли до Бога.
Але часто десь підсвідомо ми кажемо, та йому там безполезно говорити. Ми не віримо, що вони можуть покаятись. І це правда. Інколи ми не віримо і перестаємо їм говорити. Ми себе виправдуємо, та я вже він казав йому, вже якби хотів 100 разів покаявся. І так далі. Будемо пам'ятати, для Господа нема нічого неможливого, як ми читаємо 37-й вірш, тому що у Бога не залишиться безсильним ніяке слово. Бог сказав, Бог зробив. Божі слова сильні, Він їх виконує. Тому будемо готові довірити Ісусу наше майбутнє, наш добробут, наші щоденні клопоти, починаючи від побутових питань, закінчуючи глобальними важливими питаннями вічності. Але будемо ловити себе на тому, коли ми кажемо, це нереально, так бути не може і так далі. Це все плоть наша, це все не Боже. Тому що Бог вчора, сьогодні повіки той самий. І Він сьогодні може творити неймовірні речі. Коли Господь вперше говорив з Мойсеєм і послав його на служіння, що Мойсей, яка його реакція була? Погодився? Ні. Погодився, але коли? Поки раз, другий, третій не відмовився. Він відмовлявся. А Бог настойчиво знову його закликав. Людині притаманно відшукувати силу селену причин, аби тільки відмовитися виконувати Боже доручення. Марія шукала волі Божої і хотіла дізнатися, як Він міг її використати. Тому, не розуміючи, як вона, незаймана дівчина, могла народити сина, вона повірила Богу. Вона не допитувалась деталі. Вона сказала, я раба Господня, хай буде по слову Твоєму. Коли ми чуємо Божий заклик, чи бажаємо ми дізнатися Його святу волі у нашому житті? Чи будемо відмовлятися від Господнього доручення, посилаючись на брак часу, коштів, можливостей? А як я зроблю це? Та для мене це не під силу, та в мене нема можливості. Але якщо Господь кличе до чогось, Він і дає можливість. Тому ангел пояснив Марії, 35-й вірш, і сказав їй ангелу відповідь, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому й народжене святе наречеться Сином Божим. І так, Марія зробила велику роботу, і тут сталося чудо. Чудо в тому, що Дух Святий дав і божественну природу, і народився Богочоловік. Далі 37-й, тому що у Бога не залишиться безсильним ніяке слово. І далі 38-й, тоді Марія сказала, ось раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. Виконувати Боже доручення означає бути готовим зносити і нерозуміння, і матеріальні нестатки, розчарування, різні перешкоди. Тому що йти за Господом – це не життя з медом. Хоча багато сьогодні ще час проповідується. Життя з медом. Да, написано в Біблії, безперечно, про те, що жити з Господом, чи прожив життя і не бачив людини, да, Божої, вірної йому, хто б ходив, просив хліба. Но сповідувати те, що життя з Господом, життя без проблем, це неправда. І не потрібно людей обманювати. Ісус Христос сказав, в мірі будете мати скорбь, но мужайтесь, і я побіділ мір. Тому виконувати Боже доручення не завжди легко, не завжди просто і не завжди отак попрямі. Вузенька дорога відрізняється від широкої. Чи бажаємо ми піти на такі жертви? Чи можемо ми, як Марія, віддати себе в цілковите розпорядження Боже і сказати, нехай буде так? Віддаючи себе на служіння Богові, будемо пам'ятати слова Ісуса Христа, Іван від Луки,
17 розділ, 10 вірш. Дуже важливо. Особливо для тих, хто трудиться для Господа. Хоч чимось десь. Особливо для тих, хто багато трудиться. Що ми читаємо? Що ми? Читаємо. Ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були. Ось що ми повинні сказати. Не подякуйте нам, не заплатіть нам, не ще щось нам. Ми нікчемні раби, раби Божі, бо зробили лише те, що повинні були зробити. Наша повинність – служіння Господу. Ну Господь цінує, коли ми добровільно хочемо служити Йому. Марія добровільно сприйняла це. Її не потрібно було заставляти. Коли ми щось робимо для Господа, хай цей принцип буде на наших устах і в нашому серці. Ми нічого не варті, а робимо тільки те, що повинні були зробити. Сьогодні саме сприятливий час служити Господу, слухати Слово Боже, виконувати Його. Тож вивчаймо, сприймаймо Його з відкритим серцем. Поспішаймо виконувати волю Божу. Тому що для тих, хто любить Бога, для тих, хто виконує волю Божу, Римлянам 8:28, для нас обітниця. Люблящим Бога, призваний по Його ізволенню, все содействує ко благу. Все содействує ко благу. Якщо ти любиш Бога, якщо ти по Його волі живеш і виконуєш її, останнє місце, яке прочитаємо, Римлянам 12 розділ, 1 вірш. Подобається мені цей заклик. Апостол Павло від теоретичних роздумів опускається до максимальної практичності. І каже, закликає нас до служіння. Він каже, тож благаю вас, браття, милосердям Божим. Благаю, дуже прошу. Повіддавайте тіла ваші в жертву живу. Розумне служіння ваше. Іншими словами, він каже, пожертвуйте тіло ваше на служіння. Іншими словами, біжи своїми ногами, попрацюй своїми руками, скажи своїм голосом. І не потрібно нікого вбивати, катувати, штунди в жертву приносять і так далі. Ще й цей можна аргументом сказати, дивіться, вони ще й закликають в жертву приносити. Так, закликають. І щоб ми розуміли, в яку. Вже живими в жертву. В жертву живу. Слово Боже потрібно правильно розуміти. Господь, ми читаємо, Бог є Дух. А ми живемо в якому світі? В матеріальному. Як Бог діє в матеріальному світі? Через нас. Бог діє через нас. Він використає нас, щоб сказати комусь. Він використовує когось, щоб сказати мені щось. Це теж потрібно пам'ятати. Мені Бог нічого не казав. А може казав? Через когось. Ні, ми ждемо голос з неба. Боже, скажи. А Боже, Бог вже каже 10 разів. А я хочу, щоб ангел явився. Бог говорить через людей, через Слово Своє. Різними способами. Тому хай благословить Господь нас, щоб ми дійсно були готові. Я впевнений, що Бог закликає кожну людину на служіння. Кожну. Не обов'язково уявляти щось дуже таке яскраве і велике. Може, саме менше щось. Але щиро від серця. Воно буде цінне в очах Божих. Закінчуючи перед молитвою, я хочу кілька слів сказати за благовіщення Марії. Ми живемо в православній культурі, і в ній є величезний акцент на Діву Марію. Якось хтось із братів проповідував у нас тут і каже, Атуля, мабуть, і каже, чомусь завжди, чи хтось інший, але суть така, Марія завжди велика, Ісус завжди чись маленький. А пріоритет теж так, в такій самій пропорції. Скільки говорять про Господа, скільки говорять про Марію. Я хочу дещо просто сказати і нагадати нам,
Я впевнений, що ми це знаємо і розуміємо, але нагадати. Марія не народила Бога. Марія народила людину, сина. Те, що вона могла зробити як жінка, як дівчина. І термін «Богородиця» ми не вживаємо. І не сповідуємо цього, і ми проти цього. Чому? Тому що, по-перше, такого терміну навіть не вживається в Слові Божому. Богородиця. По-друге, вона Бога не родила. Бог є, Бог був і Бог буде. Він вічний, він поза часом. А коли в нього була божественна природа вкладена, то вже Дух Святий знає, коли. Богослови там мудрують, коли. Но нам це не суть важливо навіть знати. Для нас суть важливо розуміти, що Ісус Христос – це 100% Бог, 100% людина. Бог – чоловік. Марія народила людину. Дух Святий вклав своє, Божу природу. Це перше. Друге, чому ми не віримо в те, що Марія – заступниця? Чому ми не звертаємося до неї? Чому ми не молимося до неї? Тому що Марія – це звичайна дівчина. Така, як і ми з вами. Якщо ви вірно перед Господом ходите з чистим серцем, ви такі самі. Да, вона особлива, ну як автор однієї пісні сказав, ми вибрані Богом на діло святеє, скрізь працю Христову звершати. Ми вибрані Богом на святе діло. Ми в світі цьому особливі люди. Люди, може, не бачать. А ви знаєте, один екстрасенс говорить свідоцтво і каже, я заходжу в автобус, бачу, а в деяких не бачу. Я зайшов в церкву, майже ні в кого не бачу. Ця жінка покаялась пізніше. Але тоді вона зрозуміла, що віруючих людей не бачила нічого. Ми особливі, духовний світ знає, тому на нас печать Духа Святого стоїть. Ми запечатлені. В Слові Божому немає жодного місця, яке б говорило про те, що хтось, окрім Ісуса Христа, може бути заступником нашим. Він один, немає іншого імені під небом даного людям, які могли спастися б люди, окрім імені Ісуса Христа. Це проповідували апостоли, це проповідуємо ми. Апостола ніхто не згадав ні разу за Марію, ні разу. Це згодом вже сотні років прийшли. Коли люди почали свої наслоєння на Слово Боже. Тому ми хочемо, щоб в церкві проповідувалось чисте Слово Боже, яке говорить Ісус Христос, наш посередник. Він на небі ходатайствує або заступається за нас, за всіх тих, хто вірить у Нього перед Отцем Небесним. Тому коли ми будемо святкувати Вознесіння Ісуса Христа, ми будемо згадувати за те, чому Він вознісся і що Він зараз робить там. Но не Марія заступається. Можливо, по-людському такий образ звернутися до мами, мама більше зрозуміє, пожаліє. Це неправда. Ми можемо звернутися до Ісуса Христа, ми можемо звернутися до Бога. Да, Бог справедливий, але Він і много милостивий, довго терпеливий, але Він і справедливий. Бог може, так як і кожен батько, пожаліти, помилувати, але може трошки і пожурити. З любов'ю. Хай Господь благословить нас, щоб ми, дивлячись на сьогоднішній сюжет благовіщення, дякували за те, що прийшов, як ангел сказав, вічний цар. Про нього ми будемо говорити в неділю, про нього ми будемо говорити в четвер, коли буде кульмінація служіння Ісуса Христа на хресті. Але будемо пам'ятати, Господь хоче мати особисті стосунки з нами, і Він хоче давати нам завдання, доручення, щоб ми Його місію на землі виконували. Не будьте байдужими до цього, не відмовляйтесь. Будьте з відкритим серцем, сприймайте заклик Божий. І тоді ми будемо сильними, посвяченими християнами. Хай Бог благословить цьому нас і це слово. Амінь.